Центральний ринок одним із перших сьогодні розпочав свою роботу. Усім охочим потрапити до павільйону роблять температурний скринінг. Олена Дацюк торгує бакалією. Каже, скучила за роботою і покупцями. Набридло. Кожен день по телефону своїм покупателям відповідають. Я не знаю, я теж вдома сиджу. Вони кажуть, ми не можемо зайти в супермаркет, вибрати нарешті те, що ми бачимо, що ми хочемо. Звичайно, я можу сказати, я сиділа вдома, я в супермаркеті ходила, брала тільки хліб і овочі. Чекають на покупців і продавці м'яса Галина та Наталя. Люди прийшли до нас, люди скучали за нами. А ще до санітарних умов все? Все соблюдаємо, так. Да. От ви скупчилися, трошки відійдіть. Задоволені, лише би люди були. Ми вже согласні на все, що нам скажуть і не скажуть. А зранку ще були люди? Багато людей? Ні. Оце тільки чуть-чуть, коли з'явилися, а так, ну, ще, може, не всі знають. Молочну продукцію власного виробництва привезла з села Музиківка Світлана. Ціни такі, як і були. Нічого не подорожчало, наоборот, ще дешевше. Зараз корови пішли пастись, молока стало більше, і ціни знизилися. Херсонець Роман прийшов за покупками зранку. Ніде не купували, сиділи на ізоляції, так як я роблю у медзакладі, то я робив. А жінка сиділа у ізоляції вдома. Так що оцьо перший раз вийшли. 16 гривень? Так, будь ласка. Будь ласка. Перший раз вийшли на ринок? Да, да, на ринку краще, ніж у супермаркетах? 100%. 100% краще, ціни краще, вибір кращий. Олександр та Валентин вважають, що на ринку краще порівняно із магазинами асортимент і ціни. Мені подобається асортимент, і я задоволений тим, що ринок відкрили. Бо це місце, де я можу купити продукти. Тут я можу подивитись на якість. Ринку я надаю перевагу тому, що тут реалізують продукцію національного виробника з Херсону. Можна купити собаки без їди, ми без їди. Можна купити хороші свіжі продукти. Щодня на кожному ринку працюватимуть два фахівці Держпродспоживслужби, які стежитимуть за виконанням і дотриманням карантинних умов, говорить Тарас Година-Арюпін. Сьогодні на центральному ринку, за його словами, майже немає порушень. Серед зауважень, які ми побачили, поки що це в павільйоні, де працюють працівники, продають розсаду, вони не дотримувались дистанції між продавцями, також вони не обладнані захисними екранами. Зауваження зроблені керівництву ринку і вживаються відповідні заходи. Також, поки ми знаходимося тут на ринку, ми ще не почули звучномовців об'яв щодо дотримання протиепідемічного режиму. Директор центрального ринку Олександр Самойленко говорить, що у перший день на роботу вийшло близько 300 працівників. Це четверта частина від того, скільки їх буває зазвичай. За час карантину в павільйоні зробили ремонт, додає чоловік. А гучномовець тут з'явиться уже наступного тижня. Переформатували трохи місця, розширили проходи, зробили більше можливість для пересування наших покупців, для роботи в умовах карантину. Тобто відремонтували деякі площі, які були підготували під санітарну обробку. Якщо ви бачили, сьогодні ми зробили розмітку на підлозі для того, щоб використовувати соціальну дистанцію між покупцями. Розробили розстановку обладнання так, щоб виконати вимоги державного санітарного лікаря щодо 3-метрової дистанції між торгуючими. Допуск на ринок продавців і відвідувачів здійснювати виключно за наявності вдягнутої медичної маски для проходження безконтактного температурного скринінгу. З гучномовцем працює ринок Житлоселища. Тут намагаються дотримуватися усіх умов карантину, розповідає директорка ринку Наталя Мусулевська. У нас є два входи, де міряють температуру, і продавці, і покупці в масках. Щогодини через гучномовець ми повідомляємо про дотримання дистанції від 2 до 3 метрів. Магазини заходять по одному. Деякі підприємці не захотіли виходити і працювати в карантин. Вони відмовляються працювати в таких умовах. На сьогодні на увесь овочевий ринок площею 700 квадратів у мене продавців, не враховуючи бутики, всього 10 людей.
На ринку працює лабораторія. Поки що роботи небагато, говорить її завідувачка Ірина Котова. Сьогодні ми провели дослідження овочевої продукції на нітрати. Досліджуємо. Всі у нас показники позитивні, тобто негативні, нема завищення нітратів. Досліджували картоплю, огірки, кабачки, редиску, капусту. Марія торгує овочами, каже, дуже зраділа відкриттю ринка. Вдома сиділа, нічого не робила і багато товару викидала. Маленькі діти, рада, бо сьогодні відкрили ринок. Усього дотримуємося, усіх норм. Постійно відвідує ринки Василь Кондратюк. Все-таки не привозне, хочеться купити щось огороднє наших сільхозвиробників. Я думаю, і по якості кращі ці товари. По цінам не сказав би, звісно. Я думаю, що практично одинаково. Ну, все-таки тут свіжіше. Оксана Стравнова, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.